Я студентка першого курсу факультету харчових технологій, але таке відчуття, що я навчаюсь в університеті досить таки давно. Тому що Нобіб зустрів мене з відкритими обіймами, і я відчула, що це те саме місце, де я хочу навчатись і жити студентським життям. Нобіб дарує нових друзів, дарує можливості, дарує досвід і приємні спогади. Ще з першого курсу кожен студент Нобіб України знає, що ніщо так не заряджає енергію, як підготовка до Голосіївської весни або до краси Нобіб. Тоді студенти вчать все дуже швидко і здають сесію на одні п'ятірки для того, щоб швидше вже почати підготовлюватися до цих свят. Тому ми хочемо подякувати вам за те, що саме в нашому університеті ми можемо проявити себе, ми можемо удосконалювати себе і не тільки з наукової точки зору, а й з творчої діяльності. Тому ми хочемо побажати лише креативних і творчих студентів, які будуть продовжувати традиції університету, а також започатковувати нові проекти. Хочемо привітати наш Нобіб з днем народження та подякувати йому за знання, якими з нами діляться викладачі, за ту матеріально-технічну базу, яка дозволяє нам навчатися в сучасних лабораторіях та проводити досліди на новому і точному обладнанні, за проведення інтелектуальних заходів та можливість навчатися не тільки на парах, а й на гуртках за спеціальністю. Це, без сумніву, дає нам, студентам, багато можливостей стати компетентними у тій сфері, яку ми обрали. Тому бажаю нашому рідному університету лише тих студентів, які будуть всі цінувати та використовувати дані їм можливості по максимуму. Адже успіх студентів завжди доводить те, що старання викладачів та керівництва університету не є даремним. З днем народження, Нобіб! Я також вітаю наш університет з днем народження та хочу побажати процвітання, хороших, активних та розумних студентів. Я щаслива, що я є частинкою нашого університету, а саме факультету харчових технологій. Шановні абітурієнти, запрошую вас до нас на навчання, на наш факультет сімейного типу.